всіх куховарочок. Сьогодні друга частинка нашої передачі про садок. Так як нас запрошував пан Василь подивитися на збір врожаю, маємо файні персики чи яблука. Що то є в нас? То в нас є персик пізній. Можна сказати, надпізній, самий з останнього досягання. Сорт, правда, невідомий, але якраз зараз... Але врожайний, бачу. 10-12 вересня – це його термін дозрівання. Скажіть, будь ласка, скільки років нашому дереву? Ми тоді будемо орієнтуватися, скільки часу треба саджанцю, щоб мати готовий врожай? Нашому дереву третій рік, і врожайність з нього в середньому була... Біля 10 кілограм. Йдемо до цієї сливки, що ми минулого разу знімали. Що було колись зелене. Так, ми її обговорювали. Так, маємо всі врожай, можемо подивитися, як вона достигає. Вона вже є трошки по залишку в нас. Ну, частковий врожай вже обсипався, але більшість ми маємо, можемо подивитися результат. Маємо та розмір, я теж вирву. О, які гарні. О, так. Пам'ятаєте, ми уточнювали, що ця сливка буде дуже гарно пасувати нам на фруктовій тарілочці. Так, я всім нашим куховарочкам нагадую. І вона то є десертна кісточка, не відділяється. Так, вона йде через те, що в неї кісточка погано відділяється, вона йде в нас тільки на фруктову тарілочку. О, так, давайте. О, я прямо з дерева. Дуже смачно, дуже. І дуже зле відділяється. Ну, вона розрахована... Вона розрахована тільки на фруктову тарілку. Маємо смакоту. Поїхали далі. Йдемо до яблунь. Яких? До яблунь тих, що пече пиріжок, до райських. А, ну от, йдемо, глянемо на райську яблуньку, яку минулого разу показували вам маленькою, з такими маленькими плодами. Ну то що ж, ми прийшли до нашої райської яблуньки, бачимо кількість плодів. Я ж бачив, що вона не зовсім ще достигла, буде більш насиченіший, більш червоний колір. Є напівстиглість. Розмір ще збільшиться однозначно. Розмір їхній вже практично що залишається, такий тільки, що вони будуть контрастнішого кольору. Із червоного. Так. Ну, от маємо такі... І, звісно, посмакують, чуть м'якші. Тож ми маємо райську яблуньку. Якого сорту, Василько? Це є сорт Еверест. Маємо Еверест і зразу ми можемо... Доктор Шпінгер. Так, доктор Шпінгер. Пам'ятаєте, в минулій передачі ми якраз розказували про те, що він є універсальний запильник? То є універсальний запильник на всі сорти яблуні. Ну і, як ви зауважували, то є гарний продукт для ваших пиріжків. А зараз ми переходимо від запилювачів до... До самих яблунь. До сортів. Подивимося, як в нас достигають яблука, які ми також бачили в попередній передачі. Які були ще зеленими, але на сьогоднішній день вже набрали колір і вже доходять до зйомної зрілості. В нас є сорт Еліза. Значить, врожайність ви самі можете оцінити. Це є частинка, третя частина, четверта частина дерева. На ній буквально тут висить кілограм 8. І дерево досить таке гнучке, не потребує аж дуже, щоб його підв'язувати. Гілки витримують навантаження. Ну, ще недільки-дві. Я думаю, можна буде вже збирати готовий врожай. І будемо знімати яблука. Знову ж таки, уточнюємо ще раз для всіх наших глядачів, який вік дерева, щоб можна було оцінити, через скільки часу самі саджанці дають нам врожай. Значить, цьому дереву є 3 роки. Ну, врожай з нього загалом буде десь біля 20 кілограм, 18-20 кілограм з цього дерева. Є дерева по саду, які мають в цьому віці... І 25 дотягують, 15. Так. Ну, маємо середню статистичну. То є середнє дерево, середню врожайність. Ми сьогодні бачимо тут і яблуні, бачимо грушки, бачимо сливи. Як воно відіграє свою роль? Покращується врожай? Чи він стає гіршим, той врожай? Наскільки компактно треба по сортах тримати ті дерева? Ну, переміжка сортів.
і не тільки сортів, маючи на увазі яблуню, а слива, абрикос, груша. Воно одне одному не заважає абсолютно. Можна сказати, що в деякій мірі, по-перше, для краси воно гарно, а... Ну, піднімаємо, скажімо так, робимо естетику саду, приємність... Дизайн, якщо присадибному біля хати, на дачі, то є дизайн гарний. Ну, і звісно ж, користь, бо в одному саду можна розмістити різні дерева фруктові, але в промисловому саду то не практикується. В мене є всередині, в даному випадку, один ряд розділяє... Сорти чи тільки вид? Він розділяє всередині, я собі так зробив, бо тут, щоб можна було... Вони є вужчі, і тут буде проїзна дорога на дві сторони. Ага, то з розрахунку такого? То з такого розрахунку, щоб в мене не було по кругу об'їздів великих. Отут буде на дві сторони дорога. Ну і маємо знайомимося, тут у нас є груша, така дуже гарна, велика. Який сорт і який, знову ж таки, уточнення, скільки саджанців часу? Ну, цьому саджанцеві другий рік. Саджанець привезли мені маленькими живцями з Чернівців 3 роки назад. Теж защепив, виростив, і другий рік він росте тут. Ну, наша грушка має вже десь грам 350. Ну, ми маємо можливість оцінити її розмір і красу, як то кажуть. На другий рік вони мають по 2 грушки, але якщо подивитись ближче, значить тут вже є дуже багато заложено плодових бруньок на наступний рік. Тобто на наступний рік на оцій грушці, буде врожаю дуже багато заложено, тільки скільки вона витримає, то вже ми подивимося, скільки нам потрібно буде залишити. Але з того, як виглядає саджанець, то я задоволений тим, як він виріс, як він заложив плодові бруньки. Значить, сорт гарний. То є сорт груші Ноябська. Ноябська, не хочу на політично переходити, але воно само до того підводить. Це росіяни назвали її сорт Ноябська. Фактично, то є поляки назвали даний сорт Ксена, а вивела цей сорт молдаванка Оксана Дашутіна. Колись росіяни вкрали, назвали її Ноябською, а поляки, щоб зробити справедливість, назвали в честь її честь Ксена. А фактично, то є молдавська селекція. Все життя дерева залежить від його посадки. Якщо правильно посадити, зберігати ті умови, які потрібно для посадки, для розгалуження кореня, для підв'язки, то врожай не заставить на себе чекати. Нас сьогодні будуть вчити правильно садити сам саджанець. Тобто ми сьогодні йдемо в перший клас в садівництві. Оскільки наступає пора посадки дерев, то є осінь, а осінь – сама краща пора посадки, краще, як весна. Значить, приступаємо до копки ями. Що будемо садити? Будемо садити, в даному випадку, тут я маю таке якраз місце, де мені потрібно саджанець. І я покажу, як я садив ці всі саджанці, так само і як цей один. Це буде... Ліголь. Яблуня-ліголь. Яма має бути приблизно діаметром десь 40 см. Глибини великої не потрібно. У нас тут земля трошки така глинкувата. Це взагалі добре для саджанця? Глинка для саджанця то є добре. Вона тримає вологу більше. Як робимо? От, скажімо, ми маємо готову ямку. Як бачимо, ямка невелика, ямка є діаметр сантиметр 40, а в глибину 20 сантиметрів. Глибина 20 сантиметрів. 20 сантиметрів. Значить, як мають садити в присадибному господарстві? Центр ями, трошки збоку від центра на північний захід. Забиваємо такий невеличкий собі колик. То для того, тут є багато хитрості. Зараз ми по ходу то все розкажемо.
Значить, маємо саджанець 60 сантиметрів, знизу не має бути гілок. Я обламаю, але саджанець, коли на базарі купляєте чи де купляєте, він має бути вже обтятий на відповідну висоту. У нас місце щеплення вже заросло, ми його можемо садити довільно. Де не заросло місце щеплення, на якому саджанці, значить ним обов'язково на південну сонячну сторону. Значить, вставляємо саджанець в яму. Вставили. І для цієї справи маємо такий от дріт. Алюмінієвий дріт з ізоляцією. Тобто ми взяли до нашого кілочка, прив'язали ізольований дріт, прив'язали, щоб воно не проверталося. Тепер ми беремо, прив'язуємо саджанець, але прив'язуємо, я підставляю палець і от таким чином. Для запасу розміру на так, ріст, так. І на вільний хіст. І тепер ви можете пустити, і мені не треба другої людини, щоб вона робила. То так само кожен може вдома зробити. Для чого воно ще робиться? Значить, коли буде вітер, вітер ним не хитає. Ми зараз загорнемо, вітер ним не буде хитати, бо коли взяти тряпочку чи шнурочок, буде терти, воно буде хитати на всі боки. А так, звідки б вітер не був, він не хитає. Тепер приступаємо до засипання корінь. Значить, отут у нас є нижче кореня, то є підщепа. В даному випадку підщепа є вегетативна, і якщо має бути посаджено місце щеплене 5 см над землею. Нижче все, що в землі, звідси буде додатково наростати коренева система. От коренева система має властивість таким пучками рости. У нас свіже викопаний саджанець, ми ще не можемо його добре побачити. От зараз ми бачимо. Отакі коріння, отаке коріння, яке є тут, воно буде наростати аж до цієї частини. Значить, коли є на дереву додаткова коренева система, відповідно і дерево краще росте, має більшу силу. Так, ми взяли дерево, розложили корінням в різні боки. Оцей корінь, що є, ми його піднімаємо, підняли і засипаємо. Засипали, тут положили. Тепер далі. Бажано грудою не закидати. Груду потім можна наверх. Тепер знову корінь підняли. Ми засипали нижню частину, знову корінь розложили. І всі корінці, от у нас є довгий корінець, ми його не закидаємо сюди, бажано тако на бік положити, і щоб він горизонтально ліг, не закручувати, не закачувати. Відповідно, із цієї сторони ми корінь нижній взяли, присипали, нижній, верхній піднесли, підсипали землею. Знову приложили, так само ззаді. І поверхнево взяли. Тепер ми беремо легенько, рівно, майже рівно, груду розіб'ємо. Майже рівно зі землею. Лишаємо трошки бортик. Лишаємо таку ямочку. Тепер у нас сюди треба пів відра води, можна більше. В даному випадку я влив відро води і потрібно почекати хвилин 5. Якщо ви садите 5 дерев, 10, значить посадили одне, пішли до другого, пішли до третього, так всі пересадили. І за хвилин 10-15 повертається до першого. І ми бачимо, що вже земля, вода в нас пішла в землю. Тоді ми беремо ті груди, що в нас були, ми розбиваємо. В кінцевому результаті засипали яму. Практично, виходить, разом з місцем щеплення. Практично, разом з місцем щеплення. Вона там трошечки зверху лишається над землею. Так, так, так. Зараз. І кінцево. Легенько дерево притримуємо,
і легенько. Не треба сильно. Достатньо, так, достатньо так притиснути. Достатньо трошки. І все. Має бути рівно землею і місце щеплення 5 см на землю. Колишок дерев'яний можна ставити такий трошки крепший, щоб він був на 3 роки. Але найкращий варіант зробити так, як в мене тут шпалеру. Можна і трошки нижчою зробити. Якщо біля хати можна взяти там на 10 дерев зробити нижчу і до шпалери. Якщо не хочуть біля хати люди робити шпалеру собі, то колишок обов'язково має бути, ну, хоч би на 2 роки. Тому що, якщо колишка не поставити, дерево буде хитатися. Буде хитатися, і там, де я показував на підщепі коренева система, її буде трудно наростати, бо вона наростає, вітер хитнув, і корінець обламується. А так він тримається, утримує, і в нас саженець росте. Відповідно, ми бачимо, скільки от, як вони гарно росли за рік, скільки виріс саженець. В мене виникло по ходу сидіння самого саджанця, в мене виникло одне питання. Як на рахунок міндобрива? Чи треба чимось удобрювати, додавати перегні, ще якісь речі, коли садиш саджанець? Можна давати, але для цього, щоб давати зараз перегній під саджанець, перегній має бути трьох-чотирьохрічний. Він має вже перепрітий бути, і там вже він має бути без газу. І його, якщо є такий перегній, значить його дається, яма тоді копається не 20 см, так як ми копали, спушували, а яма копається на пів метра. Тоді, його кладеться, звісно, відро перегною, зверху все одно землею чистою присипається сантиметрів 10, і тоді садиться саджанець. Значить, ні тромофоски, ні каїніту, ні суперфосфатів я не рекомендую давати, тому що люди практично завжди роблять помилки. Або за велику дозу всиплять, або візьмуть за мало землі, прикриють і горить корінь. Кращий варіант посадити... Ну, тобто простіший варіант, тобто давайте так зробимо. Простіший і надійніший. Складні варіанти залишимо професіоналам, а ми, оскільки ми говоримо зараз як люди, які не є професіоналами садівництва, тобто для непрофесіонала краще такими речами не займатися. Краще посадити в чисту землю без ніяких підживлень, а на зиму наверха по дереву дати жменьку нітрамофоски. Тобто на зиму, маєте на увазі, там візьмемо листопад, грудень місяць, розкинути по периметру, який діапазон приблизно від саджанців? В діаметрі 50-60 см. Так, невеликою кількістю. Повністю так просолити. І то би мало бути так жменьку, що влізе. Бажано ще, щоб воно, можна і зимою під час, коли лежить сніг в той момент. І воно розчиниться на протязі 3-4 місяців, розчиняється, і потім якраз приходить весна, і воно дає свій результат. Що на рахунок листя? Тепер, якщо на осінь будете купляти саджанці або пересаджувати свої саджанці з листям, листя потрібно зразу взяти, обірвати і лишити тільки на кінчиках самі свіжі. Саме свіжі листки з свіжого приросту. В нас тут є саджанець, на якому вже навіть є плодові бруньки на наступний рік. Тобто, покажіть, як виглядає, щоб ми могли оцінити це. Ну, в даному випадку це є квітки на наступний рік. Тут, так? Тут і тут. І знизу. У нас є У нас є 5 суцвітів. Ну, в суцвітті може бути 5 квіток, і, звісно ж, може бути з кожної квітки по яблуні. Так само, як отут у нас вийшло. Ми маємо, тобто на наступний рік ми будемо очікувати рік. Цієї яблуньки. От на оцій частині. Тині приблизно отакий збір яблук. Букетик отакий буде вже з яблук. В телеглядачів, звісно ж, є багато запитань по обробітку, по догляду, по зберіганню. То я думаю, що ми з вами ще будемо спілкуватись на ту тему. А якщо в когось ще швидше такі питання є, то я думаю, що по телефону можна
ті питання буде вирішувати. І ласкаво просимо по всіх запитаннях до нас на нашу сторінку в Фейсбуку, де можна завжди залишити і всі питання ми передамо особисто в руки і зможемо також на нашій сторінці відповісти на них. І вичерпно дати інформацію, щоб в нашому Радехівському районі садівництво було самим кращим. І плоди ми завжди збирали самі кращі. Я вам дякую. А для телеглядачів ще хочу сказати, що якраз зараз пора вже починатися буде збирати яблука, то можливо хтось має бажання повчитися, може має бажання подивитися, ознайомитися. То, будь ласка, дзвоніть, приїжджайте. Тож, маємо самий надійний, самий правильний спосіб посадки дерева. Тобто, як пан Василь сьогодні казав нам, правильно посаджене дерево дасть набагато кращий результат в плодоносінні, ніж як-небудь зроблена справа. Дерево треба посадити, а не закопати. Сьогоднішня наша передача знову буде в рубриці «Кухні народів світу». Ми поговоримо про німецьку кухню. Будемо готувати страву, яку можна приготувати на будь-яку забаву, як то кажуть, щоб прийняти гостей. Вона є в Німеччині дуже святковою і дуже популярною. Називається вона гольонка, або, як кажуть, голяшка. Варіантів багато назв. І приготуємо чудовий гарнір до нашої голяшки. Один з класичних німецьких гарнірів – тушена капуста. Тушковану капусту дуже часто готують наші господині вдома. Варіантів приготування тушеної капусти є багато. Дуже часто використовуємо квашену капусту. Я сьогодні приготувала слабо квашену. В нас період ще квашеної капусти, як то кажуть, не підійшов. Можна готувати свіжу капусту тушену, але свіжа тушена капуста не зовсім гарно підійде нам до нашої м'ясної страви. Відповідно, будемо робити слабо квашену тушену капусту. А з дарів садка ми приготуємо бисквіт з фруктами. Знаєте, класичний бисквіт, який всі люблять. Сьогодні ми приготуємо його дуже простим способом. Без різних перемащувань, кремів і всього решта, ми просто використаємо свіжі фрукти. Будемо використовувати персики, будемо використовувати яблука. Розкажу про один хитрість, яку я використовую, коли печу бисквіт, щоб він був завжди вдалим. Щоб дещо прискорити наше приготування голяшки, я її наперед відварила. Зразу розповідаю, як ви то маєте зробити. Беремо саму гомілку, опускаємо її в воду, додаємо сіль, перець, лавровий листок, додаємо цибулю, моркву, одним словом, все як на бульйончик. Відварюємо протягом приблизно 2 годин. Можна, дивлячись від того, який її розмір, можна дати півгодини більше, можна півгодини менше. Моя є вагою 1,7 кг, 2 години якраз чудово. Відварену голяшку ми охолоджуємо і маринуємо. Сам бульйон рекомендую використати на борщ. Буде просто чудовий борщик, такий, як то кажуть, як має бути по-українськи, щоб ложка стояла. Голяшку нашу охолоджену ми маринуємо на ніч. З вечора в посудинку, як завжди ми готуємо маринади, даєте столову ложку меду, даємо соєвий соус, багато часничку, часничок на ваш розсуд. Якщо хочете, щоб вона була більш гостренька, дайте трошечки більше. Хочете менше гостру, трошки менше. Значить, мед, соєвий соус, часник. Перемішуємо і гарно, акуратно промазуємо нашу голяшку. Я ще додавала трошечки червоного паприки перцю гострого, свіжого, перемеленого на кухонному комбайні. Це вже чисто на ваш розсуд і сугубо для того, щоб якось
поміняти, як кажуть, рецептик і зробити більш такий пікантний. Маринуємо на ніч і на ранок ми маємо ось таку чудову гуляшку, готову для випікання. А тепер візьмемося до приготування нашого пирога. Ми будемо готувати бисквіт, тож нам треба буде яйця, порошок до печива, секретний, як то кажуть, інгредієнт, мука, цукор, щіпка солі і фрукти. Перше, що нам потрібно зробити, це відділити жовтки від білків. Білки треба взбити на густу піну. Для кращого збивання додаємо маленьку щіпочку солі. Також можна додати буквально пів чайної ложечки лимонного соку, буде той самий ефект. Закриваємо комбайн. Так, ставимо. О, наші білочки вже збилися. Тепер включаємо наш комбайн на маленькі оберти, щоб помаленьше крутилося, і додаємо поступово наші жовточки. До наших збитих яєць треба додати гарно цукру. При тій кількості тіста, яке я готую, нам потрібно 2 стакани цукру. Доки наше тісто збивається, ми підготуємо фрукти. Я маю їх вже підготовленими. Маємо почищені яблука від шкуринки та від серцевинки. Також маємо персики, відділені від кісточки. Ми наріжемо їх більшими шматочками такими, щоб гарно виглядали вони в нашому пирозі. І будемо викладати вже безпосередньо на бляшку. Я застелила її пергаментним папером. Далі беремо олійку, пензлика і акуратно змащуємо дно. Беремо фрукти і нарізаємо, знову ж таки, нагадую, великими шматочками, такими, щоб вони мали формочку, гарно нам, коли спеклися, гарно дивилися в самому пирозі. Приблизно отакими кусочками. Ось. І залишаємо, стараємося так, щоб залишалося трошечки між ними місця. Туди нам затече сам бисквіт і гарна дуже форма буде, і дуже так воно буде гарно виглядати. Зверніть увагу, що наші фрукти мають між собою місце для того, щоб тісто гарно між ними затекло і дістав наш пиріг гарної форми. Якщо наші фрукти поскладати дуже щільно, тісто не зможе перейти між ними. І відповідно, коли ви будете відділяти вже сам пергаментний папір, вони будуть чіплятися до нього і у вас не вийде естетично гарного вигляду. Також хочу нагадати, що сьогодні я готую пиріг з яблук і персиків. Фрукти можна підібрати будь-які. Рекомендую спробувати сливу з чорницями. Один з самих таких вдалих підборів фруктів. Тож рекомендую спробувати. Пора зараз підходяща, так що пробуйте. Наші яйця з цукром гарно взбилися, додаємо муку. Муки і цукру має бути однакова кількість. Тобто класичний рецепт бисквіту – 4 яйця, стакан муки, стакан цукру. Ми робимо 2 порції, 8 яєць, відповідно по 2 стакани цукру і муки. Для того, щоб надійно вдалося вам, ми додамо чайну ложку буквально порошку для печива. Ну і обов'язково нагадую вам, що перед тим, як використовувати муку, її бажано акуратно просіяти через сито. Вона наповниться гарно повітрям,
буде більш спущена і сам бисквіт вийде більш пишним. Виливаємо наше тісто акуратно. Робимо отак. Звертаємо другою стороною. Робимо отак. Таким способом опускаємо тісто між фрукти. Так, наш пиріг йде в нашу шафку духову. Я приготувала 200 градусів. Виставляємо таймер на 40 хвилин. Через 40 хвилин наш пиріг буде готовий. Поки наш пиріг печеться, ми підготуємо нашу капусту і потім вона разом з гуляшкою піде в духовку. Значить, приготуємо що? Нам треба до капусти підсмажити цибульку і моркву. Цибульку поріжемо дрібненькими кубиками, а моркву потремо на терку. Моркву тремо на буряковій терці, щоб були трошечки такі більші кусочки. Так, наші овочі притушаться трошечки, і далі ми до них додамо безпосередньо капусту і буквально на раз, два, три підсмажимо її. А далі вона вже дійде безпосередньо в духовку. Трошки спробуємо. Угу. Достатньо солі, але треба шукарчиком. Наш пиріг вже готовий, нам залишилось тільки його витягнути. Зараз ми виймаємо пирога і відразу кладемо нашу гуляшку та капусту готуватися в духовці. Нашу капусточку ми накрили тільки фольгою для зберігання рідини, щоб вона швидко не випаровувалася. Нашу гуляшку ми накрили кришечкою також для того, щоб краще зберігалася температура та вода. Під кінець приготування ми її відкриємо. Все чудово. Виставляємо таймер на 2 години. Коли пиріг охолоне, ми зможемо його вийняти з братваночки і подати на тарілочку. Пройшло півтора години, наша гуляшка готова, капусточка теж, ми оце гарно його все витягаємо. Так, наша капусточка. Так, і зараз ми його гарно засервіруємо. Так, гарно оформимо це, подамо з капустою. Також до нашої гуляшки дуже гарно буде пасувати класичні палюшки, радехівські палюшки з картопляного тіста, які треба обсмажити на маслі до золотистого кольору і додати. Тобто це також такий вид гарніру, класичного німецького гарніру. Тож маємо гуляшку по-німецьки і тушену капусту. Наш пиріг охолов, ми його витягнули з нашої братванки. Зверніть увагу, наскільки форма повністю збереглася. Ми акуратно зняли пергаментний папір, наш пиріг повністю зберігає свою форму. Тепер ми його акуратно наріжемо. Наш бисквіт з фруктами буде дуже гарно пасувати, якщо ви подасте його ледь теплим з морозивом. Він буде дуже такою приємною, гарною додатком до чаю або кави.
Знову ж, сьогоднішня наша передача закінчується. Нагадаємо, що ми приготували. Ми приготували гуляшку по німецькому рецепту з медом, гірчицею та соєвим соусом. А також ми приготували слабо квашену капусту тушену і смачний пиріг на кожен день і на свято. Нагадую, що готуючи сьогоднішній пиріг, ми використовуємо цукор, цукор-діамант нашого власного радехівського виробника, Радехівського цукрового заводу. Ну і пам'ятайте, що самі смачні і вдалі фрукти у вашому пирогові вирощені власними руками. Тільки якщо сам посадиш дерево і виростеш на ньому фрукти, ваші пироги і інші страви будуть самими смачними. До нових зустрічей! Гуляшка у медово-соєвому соусі. Відварити гуляшку у бульйоні з приправами та овочами протягом 1,5-2 годин. Охолодити. Замаринувати на ніч. Для маринаду використати 1 столову ложку меду, 3 столових ложки соєвого соусу, 5-7 зубців часнику пропустити через часникодавку, 1 столову ложку гірчиці. Випікати гуляшку при температурі 200 градусів 1,5-2 години, час від часу поливаючи соусом. Бісквіт з фруктами. Для тіста візьміть 8 яєць, 2 склянки цукру, 2 склянки борошна, 1 чайну ложку порошку до печива. Фрукти на ваш розсуд. Для змащування братванки – олію, а для підсипки – манної крупи. Випікати від 45 хвилин до години при температурі 200 градусів.